за краще життя» – це гасло незвичайних тренінгів, які стають дедалі популярнішими у Південній Кореї. Програму живих похоронів пропонує клієнтам місцеве похоронне бюро. Класи, де проводять заняття, виглядають досить екзотично – ряди трун. Учасники дуже різного віку – від підлітків до статечних пенсіонерів. Вони лягають в домовини, імітують смерть, щоб потім переродитися. Мета – переосмислити життя, щоб почати його цінувати по-справжньому. Послуга дуже популярна, нею вже скористалися 25 тисяч людей.